Так відгамселили чоловіка, що той лежить у комі. І війни не треба. Німці хочуть виселити волинян. Керманич мотоцикла у лікарні. Наслідки аварії на молоді у Луцьку. У Маневичах потрійна автотроща з потерпілими. Місто стихло і сумує, і ця скорботна тиша гучніше будь-якого гуркоту ракети. Лучани схилили голови і квітами зустрічають своїх героїв. Полеглих воїнів, які боролись як мужні бійці і пішли на небо як нескорені солдати. Біля храму зібралось чимало люду провести у вічність загиблих захисників – Сергія Мучарського та Віктора Бущака. Старший солдат, 48-річний Віктор Бущак, був призваний на військову службу на посаду головного сержанта у складі мотопіхотного батальйону. Загинув лучанин у Донецькій області 5 серпня цього року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту «Залізне». Я можу вам сказати, як його запам'ятала, коли я бачила його востаннє, перед тим, як він йшов на останню ротацію. Він просто посміхався, ми обнялись перед офісом, і він поїхав. І він для мене був от просто така надія, що все буде добре. І в мене цю надію, просто його немає, і так враження, що в мене її вкрав. Друзі та рідні згадують героя Віктора як світлу людину, що тепер уже назавжди згасла для своєї родини. Завжди усмісненим. Радісним, щоб він коли б розбишакою був, ні, ніколи. Ні, не можу, дуже важко. Це дуже важко. В суботу ми останній раз з ним говорили, він йшов на позиції. Він мав понеділок, вівторок вийти з позиції. Ми, як завжди, взяли там передачі. Йому, іншим військовим. І, на жаль, така звістка. А побратими пригадують його самовідданість та жертовність, що завжди були міцним тилом для інших. Важко сьогодні, тому що Вітя – це був один з тих, який мене врятував, завдяки якому я тут. Ну, він був тоді на позиціях разом з нами, і коли мене поранило, то він з хлопцями підбіг, і вони мене витягували. Тих майже 4 години вони мене тягнули. Я завдячуючи йому, я живий. Ціною власного життя він відвоював кожному з нас мирний світанок під українським небом. Такому подвигу бракує слів, як забракло життя для нашого героя Віктора. Був гарним товаришем, був колегою по роботі. Дуже шкода, що так сталося. Можливо, ви пам'ятаєте останню вашу зустріч? Пам'ятаю. Він приїжджав так, якби по роботі на автомобілі службовому. Ми з ним так поговорили. Важко, важко, важко. Дуже хороший був друг, товариш, колега. Важко, що так сталося. Гинуть найкраще. Завжди була традиція, років 6, ми кожного ранку пили з ним каву перед роботою. Так, це так. Так що він такий близький мені, так якби. Близький чоловік і друг. Полеглий герой, 51-річний лучанин Сергій Мочарський, ніс службу старшим сержантом у складі військової частини на посаді командира відділення мінометної батареї. Загинув воїн 3 серпня 2024 року під час виконання бойового завдання біля селища Нью-Йорк, що у Донецькій області. Героя Сергія згадують не інакше, як з пекучими сльозами на очах. Люди кажуть, що чоловік був щирим та завжди готовим прийти на допомогу. Не залишив в біді він і нас, кожного українця, прикривши своєю мужньою спиною наші життя. З одного міста вшанувати пам'ять людині – це добре, він захищає нас. Якусь маленьку таку щось, краплинку таку, ну, робимо так. Сергій любив життя, любив дружину і мріяв про щасливе майбутнє. Але війна змусила його дружину вбратись в чорну хустину і назавжди попрощатись з ним. Десь перед Паскою вони одружилися, і ото він пішов воювати. І таке сталося, така біда. Жіночка залишилася сама. Тут було таке
планування, що буде хороша сім'я, буде мир, буде, він вернеться, але ж сталося те, що сталося. Та не склалось. Так, перед Пасхою тільки одружилися. Ото вони тричі, вони, наче вони і жили там, він десь зразу пішов воювати. Він був... Не взяли шлюб і він вернувся на фронт. Біля домовин у кафедральному соборі Святої Трійці зібрались найрідніші. З очей матерів рікою лились сльози. Пересохло в горлі батьків, змарніли від горя дружини. Принишкли розгублені діти, які ще поки не осягнули. Як їм далі жити без найріднішого слова «татко» і кого їм міцно обіймати? Для нас вони були воїнами до свого останнього подиху. Для своїх близьких вони були люблячими синами, братами, чоловіками та батьками. Колись, ступаючи за поріг, вони пообіцяли повернутись додому. І повернулись. Хто ж знав, що янголами? Ну, що я можу сказати? Війна забирає самих кращих. А самі кращі – наші рідні, близькі, знайомі. Дякую. Поховають героїв у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразжа. Вічна пам'ять і безмежна вдячність нашим героям. Тепер ви назавжди у наших серцях. Вікторія Кулюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі. На Волинь на щиті повернувся загиблий військовослужбовець Олексій Додік із села Підліси Голубської громади. Волиняни навколишки зустріли скорботний кортеж із тілом полеглого героя. Про дату та час поховання воїна повідомлять додатково. Війна забрала життя ще одного нашого земляка. Сьогодні у Володимирі попрощалися з молодшим лейтенантом Артуром Кушніром. 26-річний воїн повернувся додому на щиті. Загибель Артура – чергове гірке нагадування про ціну свободи та жертовність українських воїнів, які несуть службу на фронті. Щирі співчуття мамі та брату полеглого воїна. Вічна пам'ять захисникові, який поклав своє життя у бою з російськими загарбниками. В суботу, 3 серпня, у Комінь-Каширську чоловіка, що їхав велосипедом, забрали працівники районного РТЦК. Анатолій Кузьмич, так звати чоловіка, працював довгий час інженером-програмістом в лікарні Камінь-Каширська, потім в управлінні соціального захисту населення на аналогічній посаді. Зателефонував, він мав з собою телефон, Анатолій зателефонував і сказав, що просив підготувати документи його медичні, оскільки він хворіє на епілепсію довгі роки. І він сказав, що передали його документи на комісію, тому що буде комісія в приміщенні поліклініки Камінь-Каширської центральної районної лікарні. Документи ми підготували і передали відповідні, які свідчили про те, що він хворіє, в нього досить... такий недобрий стан здоров'я. Нібито все було в рамках закону, однак, за словами родичів, перебуваючи в РТЦК, Анатолій чогось викликав туди поліцію. З рідними зв'язок зник ближче до вечора. Наступного дня, це вже було 4 серпня в 9 ранку, мені зателефонував номер. Я підняв трубку і запитали, чи я не знаю такого Анатолія Кузьмича, Анатолія Васильовича. Я сказав, що я знаю, це мій брат. І сказали, щоб я терміново приїхав в лікарню, приймальне відділення, тому що йому зле. За словами брата Анатолія, у неділю з пункту перетримки військовозобов'язаних РТЦК швидка доправила чоловіка до районної лікарні Камінь-Каширська. Кров текла з носа, роту, навіть з вух. Чисельні гематоми та набряки. Чоловіка нудило. Це відео, яке власноруч записав з приймального відділення брат. А так чоловік виглядає на останньому сімейному фото. Чомусь не викликали поліцію на той момент. В поганому стані побачила. Він весь був побитий, в крові. Страшний був, одне слово. Мобільний телефон був розбитий вщент. В нього були дуже такі синці на руках, тобто його видно сліди насилля. Бо за словами там працівників лікарні, міг впасти тощо, там міг його бути епілептичний напад і так далі. Але в нього і представлені є докази, фотодокази, що в нього є сліди тортур.
тобто тримання тощо, множинні. Так, дійсно, 4 серпня до Камінь-Каширської лікарні потрапив чоловік з тілесними ушкодженнями. На місце виїжджав наряд групи реагування патрульної поліції. Того дня потерпілий відмовився від написання будь-яких заяв та пояснень. Районній лікарні надали первинну допомогу, зробили КТ, порадили звернутися в обласну лікарню рятувати око та виписали направлення до наркодиспансеру міста Луцька. Родичі це пояснюють тим, що все через епілепсію. Поки вдома збирали речі, стався ще напад, знову викликали швидку. Після обіду чоловіка вже прийняли в наркологічне відділення психіатричної лікарні. Мати каже, що від травми дуже постраждало око. Зараз там збирається гній. В її сина погано працюють нирки та піднялась температура. Наразі чоловік знаходиться в медикаментозному сні майже постійно без свідомості. Він не то, що без свідомості, йому дають снотворні уколи, і він спить. В такому стані? В такому стані, да. А хто його знає, як воно далі буде? В середу до лікарні, де, за словами брата, з неділі 4 серпня перебуває травмований, за зверненням рідних приїхала поліція. А з приводу чого, якого факту вас сюди запросили? З приводу тілесних ушкоджень громадянину, які виявлені тут, приїхала слідчо-оперативна група, і я сюди приїхав, щоб з'ясувати всі обставини. А якщо виявиться, що його доставили з ТЦК, якщо це з вини ТЦК сталися такі травми, які можуть бути надалі дії поліції? Якщо це з вини ТЦК, то це точно не підслідність поліції, буде займатися ДБР. А ми якраз і приїхали зараз, щоб з'ясувати всі обставини, відібрати заяви і потім вже після цього прийняти рішення. Порушено кримінальне провадження за фактом необережного, тяжкого або середньої тяжкості тілесного ушкодження. 7 серпня він був доставлений до одного з медичних закладів Луцьку. Також працювала на місці слідчо-оперативна група. Зараз за цим фактом відомості зареєстровані до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 128 Кримінального кодексу України. Зараз працівники поліції всебічно вивчають всі обставини, опитують свідків, очевидців, з'ясовують хронологію подій. Буде встановлено, за яких обставин він отримав ці тілесні ушкодження. На подію відреагували у представництві Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Ми відреагували на дану інформацію. Нами будуть скеровані листи реагування до відповідних органів для з'ясування всіх деталей даної ситуації та яким чином були отримані травми у чоловіка. Попередньо, за інформацією з Волинського обласного ТЦК та СП, до даної події не причетні військовослужбовці ТЦК, про що є очевидці. Після того, як наша знімальна група навідалась до постраждалого та поліція прийняла заяву від матері пана Андрія, до неї майже опівночі поступив дивний дзвінок. Невідомий чоловік розпитував не про здоров'я її сина, а про те, де і як вона отримує юридичний супровід по справі. Родичі переживають, що можливий тиск з боку ймовірних кривдників. Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук для новин на часі. У Луцьку зіткнувся мотоцикл та автівка. Сталася аварія на перехресті вулиць Соборності та Молоді. На місці працювали медики та правоохоронці. Внаслідок автопригоди травмувався керманич мотоциклу. Його було госпіталізовано. Було здійснення автомобіля водія мопеда. В результаті водія мопеда підозрюваного на серцево-судинну мозкову травму доставлений в Куп'янську лікарню. На Камінь-Каширщині зіткнулося три автомобілі. У Маневичах не поділили дорогу «Пежо», «Вольксваген Пасат» та «Вольксваген Шаран». Внаслідок автопригоди травмувалася 27-річна пасажирка однієї з автівок. Її доставили до медзакладу. Безпосередньо бригади екстремедичної допомоги оглядали трьох осіб. Завезли на госпіталізацію тільки одну жінку вагітну. Рятувальники допомогли потрапити у зачинену оселю пенсіонерам. Трапилося це у Луцьку на Соборності. Як виявилось, двері були зачинені та літні люди не змогли потрапити додому. Прибувши, група рятувальників потрапила у помешкання балконом та відчинила господарям двері зсередини. 7 серпня о 22:28 чергове відділення Луцької 25-ї державно-пожежно-рятувальної частини здійснило виїзд для виконання робіт з відкривання дверей квартири на проспекті Соборності. Двері в оселю на третьому поверсі, де мешкали пенсіонери похилого віку, виявились зачиненими і люди не могли потрапити всередину. Рятувальники дістались до балкону помешкання по висотній драбині, потрапили всередину квартири та відкрили двері господарям. На Волині викрили зловмисників, які викрадали дороговартісне обладнання до сільськогосподарської техніки. Обоє – уродженці Херсонщини. Чоловіки проникали у кабіни тракторів
та викрадали звідти навігаційне обладнання та антени. Своїми діями зловмисники завдали збитків на мільйони гривень. Зараз же один із фігурантів пійманий на збуті викраденого, а інший затриманий у Київській області за вчинення іншого важкого кримінального правопорушення. Тепер же за санкцією статті фігурантам загрожує від 7 до 12 років позбавлення волі. Одного з фігурантів, 40-річного уродження Херсонщини, спіймали 7 серпня якраз на гарячому під час збуту викраденого. Також в його автомобілі виявили та вилучили викрадене обладнання. Він хотів реалізувати все це за ціну, яка нижче ринкової. Його ж спільник, 38-річний мешканець цієї ж області, нині перебуває вже за ґратами. Наразі слідчі розслідують кримінальне провадження за частиною 5 статті 185 Кримінального кодексу України. На Волині викрили незаконну діяльність 4 волинян, пов'язану з незаконним збутом метадону. Днями головних фігурантів затримали. Ймовірно, злочинців викрили у ході масштабної спецоперації, яка була проведена 1 серпня на Ковальщині. Тоді ж у них вилучили заборонені до обігу ліки. 3 наркоділків взяли під варту, а їх спільниці призначили цілодобовий домашній арешт. 1 серпня цього року 3 чоловіків та 1 жінку у Ковалі затримано і вилучено у них заборонені до вільного обігу ліки. Усім фігурантам, які вже мали до цього конфлікти із законом, а один вчинив нові злочини під час іспитового строку, повідомлено про підозру у незаконному придбанні, зберіганні з метою збуту, а також у незаконному збуті наркотичних засобів. 3 підозрюваним чоловікам суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, а жінці – у вигляді цілодобового домашнього арешту. Вже тиждень цілодобово без світла та води. Інваліди, пенсіонери, діти. У них тут свій пункт незламності. Люди живуть у двоповерхівці на території Гнідавського цукрового заводу. Колись тут працювали, кажуть, тут і прописані. Права власності здебільшого не мають. Підозрюють, що завод відключив їм комунікації, аби шантажувати. В кінці минулого року виробничі потужності цукрового у передмісті Луцька купила німецька компанія. Територія заводу відноситься до Боратинської громади. Людям пропонують переїхати в інший будинок. Рішили нас шантажувати, того, що ми не хочемо переселятися в гуртожиток, який вони нам предлагають. А предлагають вони нам набагато гірші умови, набагато менші квадрати. Вони не рахуються з законом, вони рішили тепер нас шантажем звідси вижити. Ми на це не згідні, ми будемо сидіти, боротися до останнього, але ми звідси не підемо. Шантаж на виселення, от і більш нічого. Вони тільки хочуть, щоб нам, ми пішли в гуртожиток, іначе ми опинимося на вулиці. На цукровому ми працювали з чоловіком. Чоловік працював 40 років, а я працювала 35. Оце нам благодарність. Із ордер, є ордер на вселення. Приписані 44 роки, діти повиростали, все поробили за свої кошти і отак поступають з нами. Бідкаються, навіть продукти нема де зберігати. 2 холодильника викинула, ну не тільки я, всі сусіди. Ну нема нічого не зберегти, нічого не постиратися, взагалі нічого немає. Зверталися куди тільки можна. Адміністрація каже, ми вам не можемо допомогти, бо ми не маємо голосу на них. На цукровий завод? Ну, на цукровий, на власника. У мене загинув зять. Ми записуємо звернення побратимів до пана президента. Ну, то що, ну, це ж абсурд. За що ж та дитина воювала, якщо внук, ну, сидить без світла? За що він загинув? І де, правда? Де? І тим більше він пішов добровольцем. Ну є правда, підключіть мене це світло, у мене боргів ніяких не було. Тож мона по-людськи, давайте домовимося, що ви мені даєте, на що я згідна, на що не згідна. Завод пропонує людям переселитися ось у цей будинок. Мовляв, тут зможуть отримати повноцінні квартири. Частина мешканців, каже директор заводу, погодилась. Їм була надана можливість з тих нежилих приміщень, які знаходяться в промисловій зоні, переселитися в житлове приміщення, в цей гуртожиток, який переобладнаний в індивідуальні квартири, і вони матимуть можливість в майбутньому його приватизувати. Зобов'язань якихось в заводу перед мешканцями немає. Ті можливості, які були створені для них
для переселення. Це люб'язність власників заводу. Пан Юрій показує, що пропонують. Ось це майбутня двокімнатна. От самі складні роботи по реконструкції всіх комунікацій ми взяли на себе, провели людям світло, воду, залили стяжку утеплену, поміняли вікна і поміняли дах. Косметичний ремонт кожен собі може зробити за власними потребами. Електропроводка, всі ті обігрівачі, встановлені нами, і бойлери, вони підібрані залежно проєкту і повинні, навіть включені всі разом, витримувати будь-яке навантаження. Втім, люди переселятися не хочуть, переживають, аби не залишитися з носом. Пану Ярославу таки вдалося раніше приватизувати помешкання, але і він сьогодні без світла. Звертався до енергетиків. Приїжджайте нам, пишіть заяву. Ми вас, приїде комісія, подивиться, може вам проведеть світло. Окремо. Не дешево, але ж проведем. Гордієв вузол намагається розплутати і поліція. З'ясовують, чи могло бути підроблення документів. Відкрито в поліції два кримінальні провадження, і мешканці, і адміністрація заводу написали заяви до поліції. В поліції всебічно вивчають обставини цієї справи. Тим часом частина мешканців будинку судяться за право власності. На Гнідавському запевняють, що будинок, як і земля, належить заводу. Люди доказують зворотне. На суди вже в мене третє чи четверте засідання не приходить цукровий завод. Того, що суддя вже сказала, ви можете обдурити Максимук, а не мене, типа суддю, принесіть мені документи на цей будинок. Цукрового завода нема документів, в них є документи тільки на пожежну частину, а на двохповерховий будинок в них немає. І, ну, відповідно, вони не мають з чим приходити на суди. Встановити істину суди намагаються вже не один рік. Світла в будинку таки нема. Хто і чому його відключив, на заводі достеменно не сказали. Але вода із крана згодом з'явилась. Бляху, можна буде помитися. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі. Війна внесла чималі корективи у життя українців. Хтось боронить країну на передовій, хтось залишив рідну домівку та поїхав будувати нове життя в інших областях, а хтось з перших днів допомагає війську та займається волонтерством. Як і сотні інших волинян, так волонтерить пані Оксана. І так склалося, що коли ми зв'язалися по черговому замовленню, нам сказали, що хлопці в оточенні. І їм сітка була потрібна два тижні назад. А ми ніяк не могли, ну, інших відкинути, всім треба, тому що ми робимо сітки на самий перед. В такі критичні ситуації розумієш, коли не вистачає оцих рук. Просто нам треба дійсно дуже багато вільних рук. Година в тиждень. Крім того, жінка ще й працює, аби годувати сім'ю. Бо яким би не було великим бажання волонтерити, потрібно й заробляти на життя. І армії допомогти, і офіційну роботу отримати, запропонував Волинський центр зайнятості. Це вид тимчасової трудової діяльності працездатних осіб в умовах воєнного стану для виконання певних робіт, зокрема, які носять оборонний характер. На Волині долучитися до такого виду робіт запрошують усіх бажаючих, а саме до плетіння маскувальних сіток. Адже сітки щодня зберігають життя та техніку наших воїнів на передовій. Долучитися до такої роботи пропонує Луцька філія Центру зайнятості. На даний момент працює 57. Що вони роблять? Вони плетуть сітки, які потім йдуть Збройні сили України. Які переваги? Перше, вони працюють офіційно. Друге, вони вчасно отримують заробітну плату. І третє, ці роботи йдуть їм в страховий стаж. Тобто це вигідно як людям, так, ну, і, звичайно, ці роботи мають суспільно корисний характер, користь і для громади, і для ЗСУ. Така робота передбачена передусім для внутрішньо переміщених осіб, а також для безробітних. Все, що потрібно – прийти до центру зайнятості та стати на облік. До того ж, зазначають, що отримують за таку роботу доволі хорошу заробітну плату. Це для, в нашому випадку, для безробітних і внутрішньо переміщених осіб, які є незайнятими. Тоді ми можемо на 100% фінансувати їхню заробітну плату.
Фінансування йде за рахунок коштів фонду загальнообов'язкового державного соцстрахування на випадок безробіття. Ми на 100% фінансуємо. Розмір їхньої оплати, заробітної плати може складати до 1,5 мінімальної заробітної плати. На сьогоднішній день це 12 тисяч. Бажаючі є завжди. Бажаючі не тільки не лише за того, щоб заробити, але й того, щоб допомогти ЗСУ. Лучанка пані Галина працює на плетінні сіток з початку 2024 року. Я ходила в центр зайнятості, і мене направили на семінар. Я пішла, і там на семінарі сказали, що набирають на роботу. Якщо хочете, можете піти. Я пішла і попросилася зразу. Ну, нас побільшило зараз людей, і ми стараємося тільки через день здавати. 3-4 пану на тому тижні були, правда, дівчата? На тому тижні 4 здали. Такі стандартні 6-4 взагалі, ну, в основному плетемо. Жінка розповідає, що приходить сюди в першу чергу допомогти нашим захисникам, а вже потім все інше. Зауважує, що не усі присутні працевлаштовані. Чимало приходить просто на волонтерських засадах. Приходять часом такі, навіть приходять дівчата, тут живуть, приходять до нас з Харкова, виїхали сюди, приходять, стараються. Не так багато, як би хотілося, але ходять. Хочеться часом більше, звісно, але як є, так добре. А пані Ірина приїхала на Волинь з Херсону. Дізналася, що волонтери плетуть маскувальні сітки та вирішила долучитися до доброї справи. А тут, як виявилось, за це ще й готові заплатити. Приїхала, коли в Херсоні була окупація. Приїхала, тому що в мене тут є родичі. Узнала таких гарних людей, які волонтерять і роблять таку гарну справу, добру для наших хлопців. І почала допомагати плести. Коли я стояла в центрі зайнятості, ну, мені запропонували на корисні ці роботи, і я вже почала плести по програмі суспільно-корисних робіт. Жінка каже, людей для роботи зараз вкрай не вистачає. Сподівається, що коли й інші переселенці почують, що за це можна отримати чималу оплату, то допоможуть пришвидшити перемогу. Ну, людей хотілося б більше, бо рук завжди не вистачає. Зараз ми плетемо сітки, допомагаємо хлопцям, тому що ми всі бажаємо перемоги. Хочемо, щоб це було швидше. Анна Рарох, Неля Прокопчук для новин на часі.